Так, розпочався запис. Дякую. І, шановні колеги, тема сьогодні – консультування і супервізія в діяльності центрів професійного розвитку педагогічних працівників. Актуальність цієї теми пов'язана з тим, що центри професійного розвитку педагогічних працівників – це знову створені установи. І ясно, що функції консультантів, вони нові, в принципі, для освіти, і тому треба в процесі післядипломної освіти, підвищення кваліфікації, опанувати ці нові виклики, нові функції професійної діяльності консультантів центрів професійного розвитку. І такі нові функції, перш за все, це функції консультування і супервізія. Оскільки це поняття не педагогічні, педагогічні поняття – це навчання, виховання, там, розвиток, а от консультування і супервізія – запозичені з інших наук. І тому важливо знати, як використовувати їх саме в системі освіти. Ідемо далі. Чому створені центри професійного розвитку? Чому неможливо було залишитися на рівні методичних кабінетів? Ну, мабуть, там тому, що в цілому в світі відбуваються дуже суттєві зміни. Світ трансформується. Що значить трансформується? Це означає, швидко змінюється і набуває нових ознак, нових форм і свого існування. І разом із світом трансформується і освіта. В якому ж напрямі трансформується освіта? Перш за все, у напрямі застосування цифрових технологій, у напряму зміни ринку праці, а відповідно змінок ринку праці впливає і на освіту. Ми маємо готувати тих фахівців і в тій кількості, які затребувані на ринку праці саме в сучасності. Далі це процеси глобалізації. Це з одного боку наближення різних культур, різних цивілізацій і охоплення ними всіх регіонів нашої земної кулі. Ну і це наявність серйозних екологічних проблем і проблем здоров'я в цілому в світі і так само в нашій країні. І це теж позначається на освіті. Отже, ці чотири світові виклики трансформації світу безпосередньо впливають на освіту, змінюють її, і ми з вами змінюємося із тією системою, в якій ми працюємо. Далі. А далі треба зрозуміти, як саме трансформується освіта, в яких напрямах, що від нас вимагають, які пріоритети, які орієнтири мають бути у сучасної освіти. Для того, щоб більш детально це зрозуміти, треба порівняти дві системи освіти. Ліворуч на малюнку ви бачите систему освіти радянського періоду, від якої ми намагаємося перейти до сучасної системи освіти, яка найбільш так чітко і виразно представлена в концепції «Нова українська школа». Адже «Нова українська школа» – це не лише початкова школа, а тепер вона вже буде розвиватися і далі. І от має дуже суттєві відмінності від традиційної системи освіти, до якої ми звикли. І ця система представлена, яка зараз формується, вона сформована вже в Україні, вона представлена на малюнку праворуч. Отже, порівняємо ці малюнки. І ми будемо знати, які ж зміни відбуваються, як трансформується освіта, і головне, що нам робити, як фахівцям, як здійснювати супровід цих змін. Розглянемо малюнок ліворуч, тобто традиційну для радянського і пострадянського періодів систему освіти. Перш за все, важливим є зміст освіти. Зміст освіти складався у старій системі із трьох таких складників. Це наука, культура і основи наук. Це те, що вивчалося в школі. Тобто наука і культура нібито інтегрувалися і закладалися у програми з основ наук. Так і говорили, що вивчають в школі. В школі вивчають основи наук. Але перед тим, як потрапити безпосередньо в шкільну освіту,
основи наук проходили дуже потужні ідеологічні фільтри. Тобто тільки те, що дозволяла радянська ідеологія, могло потрапити в систему освіти. І далі ця система освіти безпосередньо впливала на дитину. Дитина в цьому середовищі вчилася, розвивалася, виховувалася. І прошу вас звернути увагу, якою була ця дитина. Вона майже не рухалася, вона була слухняна, вона завжди перебувала, бачите, от в такому пасивному стані. І результатом такого навчання були знання, уміння і навички. Хто ще пам'ятає цю термінологію скорочено, це називалося ЗУНИ, знання, уміння, навички. І що вони давали? Адже після того, як дитина завершувала навчання в школі, далі вона отримувала професію, ті ж самі знання, уміння, навички, тільки вже в системі вищої освіти або загальної, або середньої спеціальної, або професійно-технічної. І дивіться, який образ був випускника будь-якого рівня освіти? Це був образ гвинтика. От там, де його поставили, там, де він завершив своє навчання, там і він мав працювати все життя. І, мабуть, ви із свого життєвого досвіду знаєте, що минулі покоління в нашій країні дуже рідко змінювали спосіб життя, місце роботи. Навіть були люди, які пишалися, що в них у трудовій книжці лише один запис – це одне місце роботи. І ось чому вони потрапляли на цю роботу, чому вони залишалися на ній постійно, це тому, що саме так вони були підготовлені. Що ми ще бачимо на цьому малюнку? Ми бачимо, що на учня в минулому також впливали два потужні чинники – це засоби масової інформації і сім'я. Але вони впливали теж, так би мовити, з дозволу ідеології. Вони не могли самостійно, якось не могли мати самостійного впливу, тільки те, що дозволяла ідеологія. Є пунктирні лінії, що вони означають безпосередньо від науки і культури. Так, ці лінії пунктирні, тому що вони не завжди зустрічалися в житті. Це були певні сім'ї, певні обставини, певні традиції. Там, де людині, у людини була можливість обійти цю ідеологію, не потрапити під неї, а існувати в якихось інших культурних і наукових сферах. І такі приклади є. Правда, є і приклади трагічних біографій таких людей. Можна сказати, наприклад, з нашого, наприклад, В'ячеслав Чорновол, Ліна Костенко, інші люди, інші видатні особистості, які менше зазнали ідеологічного впливу, а виховувалися і навчалися в інших умовах. Тепер давайте розглянемо сучасну освіту, що вона собою являє. Перш за все, крім культури і науки, на зміст освіти має потужний вплив релігія. І ви знаєте, що різні товариства, релігійні організації, конфесії, вони намагаються впливати, хоча відповідно до Конституції і законів України церква відділена від освіти, від школи. Але ми знаємо такі приклади, коли релігія дійсно намагається по-іншому і тлумачити зміст освіти, і збільшити свої впливи. То зараз не можна ігнорувати ось такий чинник, як релігія. Далі. Зміст освіти ми вже не називаємо основи наук, а ми кажемо, що зміст освіти відображений у державному стандарті. А чим це відрізняється? А це відрізняється тим, що державний стандарт дає можливість визначати якість освіти. Поняття якості будь-якого процесу і будь-яких результатів можливий там, де він зафіксований у стандарті. Тобто, що має бути обов'язково? Так в освіті зафіксовані в стандартах ті компетентності, які мають
опанувати учні. А чим відрізняються компетентності від знань, умінь і навичок? А вони відрізняються ціннісними основами. Тобто мало знати і вміти, треба ще ґрунтуватися на певній ціннісній основі. Оцим відрізняються компетентності. Далі, державний стандарт реалізується в школі, тобто в певному освітньому середовищі, яке вже не складається лише з парт і шкільної дошки, як було раніше, а вже є і цифрове середовище, вже є і ігрові зони, вже є і різна інфраструктура для того, щоб діти навчалися і виховувалися. Далі, бачите, тут немає фільтру ідеологічного. І також такі чинники, як засоби масової інформації і сім'я, які раніше були теж під впливом ідеології, зараз знаходяться поза нею і можуть нам доносити зовсім різні точки зору, різні позиції і тлумачити їх, і це вже не можна заборонити. Ну і звичайно, що над ними всіма стоїть такий потужний чинник, як інтернет, який не можна заборонити, який не можна скасувати, але можна вчити дітей жити в цьому середовищі і використовувати інтернет на користь власній самоосвіті. Тепер подивимося на саму дитину. Якщо в першому випадку ми бачили, що дитина пасивна і вона знаходиться під впливом того, що її виховує і навчає, то зараз, по-перше, звертаю вашу увагу, що дитина активна, а по-друге, вона захищена. А чим вона захищена? Вона захищена смислами, які виховали в сім'ї. Вона захищена тими цінностями, установками і мотивами, які в неї є, в цієї дитини. І тепер ми знаємо, що вони є. Якщо раніше в школі можна було сказати, що ти зобов'язаний, ти мусиш, там, ми з тебе, від тебе вимагаємо і таке інше, то тепер оці смисли, цінності, установки і мотиви не завжди співпадають у сім'ї і школі, і це викликає дуже таку конфліктну ситуацію, і про це ми бачимо з вами дуже часто із соціальних мереж. Отже, оце все ми маємо враховувати, ми далі скажемо, як ми будемо це враховувати в діяльності Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Ну і як я вже сказала, замість знань, умінь і навичок дитина набуває компетентностей відповідно до державного стандарту. І як ви бачите, ці компетентності не визначають чітко місця дитини у сучасному житті. Це багатовекторний такий процес. Дитина може обрати іншу країну, інший спосіб життя, іншу професію, може декілька разів змінити цю професію протягом життя. І все це потребує оновлення компетентностей. Тобто цей процес тепер іде безперервно. Якщо ми раніше говорили, що освіта один раз на все життя, ти гвинтик, ти отримав професію, ти працюєш і в тебе далі перспективи тільки в цій професії, то тепер це можуть бути зміни постійно, які дають можливість розширити особистості, свої можливості у цьому світі. Далі. Отже, ми говорили з вами про ті зміни, про трансформацію освіти, які зараз відбуваються саме в Україні. А тепер безпосередньо будемо розглядати, як же нам враховувати ці зміни, як працювати в умовах змін. І тому розглянемо теорію і практику діяльності консультанта Центру професійного розвитку педагогічних працівників у цих сучасних умовах. Прошу далі. Який же вектор змін діяльності Центру професійного розвитку педагогічних працівників? Якщо ми можемо сказати, що в тій системі освіти, від якої ми маємо наміри відірватися, основними функціями методистів були контроль, регламентація професійного розвитку або методичної роботи і формалізм,
то ми прагнемо зараз, і засадничі принципи в нашій роботі тепер інші – це взаємодія, партнерство, супровід і підтримка. Тобто замість тиску, замість вимог ми даємо широкий простір саме для партнерських стосунків у процесі професійного розвитку педагогічних працівників і нас як консультантів центрів професійного розвитку. Далі. Які принципи роботи консультанта з педагогами? Ну, перш за все, це принципи, які дозволяють педагогам обирати індивідуальну траєкторію професійного розвитку і ґрунтуються на таких засадах, як добровільність і взаємодія. Для того, щоб тепер педагогічні працівники брали участь у тих заходах, які проводить Центр професійного розвитку, уже недостатньо направити телефонограму, що завтра ви маєте з'явитися в такий-то час і брати участь у семінарі. Тепер треба давати вибір для того, щоб вони добровільно взяли участь у таких заходах. А для того треба з ними встановити взаємодію. Треба враховувати, що педагоги активні і самостійні в процесі професійного розвитку, і це дає нам можливість використовувати такі принципи, як самостійність педагогів і опора на їхній досвід. Я хочу сказати, що саме професійний розвиток педагогів і робота консультанта з педагогами є частиною навчання дорослих, це система освіти дорослих. І в освіті дорослих є така, ну, такий підхід, опора на досвід. Це один із провідних принципів андрагогіки. Тобто це мають враховувати і консультанти, оскільки саме вони працюють, навчають, і, значить, оці принципи мають враховувати. Ну, і ще група принципів, які враховують, що педагоги роблять вибір. Консультант може орієнтувати, може бути фасилітатором, тобто надихати, давати можливості різні і так далі. Але вибір все одно робить педагог. Ну, і консультант, він завжди супроводжує, він поруч, і він сприяє тому, щоб педагог успішно навчався. І для того ми спираємося на такі принципи, як актуальність і вибір. Отже, ми маємо дуже велику увагу приділяти саме проблемі вибору, щоб були різні можливості, різні варіанти навчання педагогів і професійного розвитку, а тоді будемо вже орієнтувати їх, фасилітувати і для того, щоб вони зробили правильний вибір. Далі. Які посадові функції і ролі консультанта Центру професійного розвитку? Тут є такі функції, які традиційно виконувалися в методичній роботі, а є зовсім нові. От зараз ми з вами їх і розглянемо. Уперше за все, оскільки так називається посада, то є і така функція консультант. Про те, як здійснюється консультування, ми з вами сьогодні обов'язково поговоримо, а поки що зазначимо, що ця функція передбачає поради вчителям щодо тих труднощів, які у них виникають в процесі професійної діяльності. Функція фасилітатора. Фасилітація – це надихання на успіх, це сприяння успіху, це ну, така підтримка вчителя саме в тому, що він обов'язково досягне цих успіхів. І тому у консультанта обов'язково є функція фасилітації. Це функція менеджера, бо консультант організує, проводить різні форми роботи, він управляє певними процесами професійного розвитку і здійснює такі функції менеджменту, як планування, організація, контроль, координація і таке інше. Далі це функція методиста, функція традиційна для методичної роботи. Методисти – це фахівці, які обізнані у певних галузях знань, і вони
дають можливість розібратися у цих програмах і матеріалах методичного характеру і педагогам. От я хочу зазначити, що в новій українській школі на етапі 5-9 клас буде вибір учителів, і пілотні школи вже його здійснюють, вибір тих матеріалів, за якими вони хочуть і можуть працювати. То от якраз тут є функція консультування, функція методиста, розгляду цих програм, порівняння, вибору того, що саме притаманне для умов тієї чи іншої школи, тієї чи іншої, того чи іншого вчителя. Далі, це функції. Це функції супервізії, тобто нагляду, аналізу саме і прорахунків, і подальших перспектив, і висновків щодо того, як подолати ті чи інші проблеми у діяльності вчителя. Про те, як здійснюється супервізія, ми теж обов'язково сьогодні поговоримо. Далі це функції тютора, тобто організатора саме дистанційного навчання. Я впевнена в тому, що наразі і ви теж працюєте з учителями у дистанційному форматі, і тому теж виконуєте функції вчителя, функції тютора. Ми обов'язково з вами також будемо торкатися цієї теми. Це функція експерта, тобто для того, щоб розібратися, які проєкти треба запроваджувати, так чи інакше працює певна система педагогічна, які результати за різними програмами. Для того треба виконувати функції експертизи, і ми також із вами є експертами, і нас залучають до експертизи різних подібних об'єктів. Ну і функції модератора, тобто коли консультант Центру професійного розвитку працює з групою, то він є модератором цієї групи, він її організує, він ставить мету, він проводить певні дискусії, підводить підсумки цих дискусій і таке інше. Отже, функції консультанта Центру професійного розвитку значно розширилися порівняно із функціями методиста того методичного кабінету, який тепер реформований, реорганізований у Центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Далі. Ну і безпосередньо функція супервізії, тобто і наша тема така супервізія в освіті, і це тепер одна із функцій консультантів Центрів професійного розвитку, і широко використовується ця функція в експертизі роботи в школах, в аналізі якості освіти і таке інше. Тобто що ж таке супервізія? Взагалі супервізія – це взаємодія досвідченого наставника із різними категоріями фахівців на добровільних засадах для того, щоб визначити, реалізувати і супроводжуватись у індивідуальні траєкторії професійної діяльності. Це взагалі, тобто супервізія може бути, і прийшла вона до нас і в психології, супервізія може бути в спорті, там в інших галузях. Ну і от тепер супервізія увійшла до функцій консультантів Центрів професійного розвитку. Що для нас це означає? Отже, розберемо це визначення. Супервізія в освіті, саме в освітній галузі, означає взаємодію досвідченого, компетентного наставника, ми можемо називати його консультантом, супервізором, ментором, з педагогом або групою педагогів на добровільних засадах з метою визначення, реалізації і супроводу оптимальної індивідуальної траєкторії або моделі професійного розвитку, зорієнтованої на пріоритет якості освіти. Тепер давайте подивимося отак нетрадиційно на це визначення і почнемо його читати з кінця, для того, щоб зрозуміти більш чітко. Отже, що хоче досягти функція супервізії, на що вона спрямована, і який же пріоритет в даному випадку у консультанта, тобто у вас. Значить, супервізія
має такий пріоритет, як якість освіти. І ми це тримаємо постійно у фокусі власної професійної діяльності. Отже, для чого потрібен центр професійного розвитку? Для чого потрібен сам професійний розвиток? І для чого потрібен консультант, який допомагає учителю у професійному розвитку? Він це все потрібно для того, щоб забезпечити якість освіти, перш за все. Що є обов'язковою умовою досягнення якості освіти? Звичайно, що це має бути компетентний педагог. А яким чином педагог набуде компетентності? Він набуде її виключно у процесі власного професійного розвитку. І цей професійний розвиток саме підтримується консультантами Центру професійного розвитку. Консультант допомагає визначити, реалізувати і сам супроводжує оптимальну індивідуальну траєкторію цього професійного розвитку для кожного педагога. Але що важливо? Важливо, щоб цей процес роботи з педагогом у центрі професійного розвитку відбувався на добровільних засадах. Тобто треба так змотивувати, організувати вчителів, дати їм такий зміст цього професійного розвитку і такі його сучасні форми, щоб педагоги самі обрали, зробили добровільний вибір і добровільно співпрацювали з центром професійного розвитку. Уже не можна їх змусити. Як я вже сказала, недостатньо написати наказ, недостатньо дати там змусити їх прибути на якийсь семінар. Важливо, щоб вони зробили правильний вибір, допомогти їм в цьому, і щоб ці засади вибору і взаємодії були добровільними. Ну і повертаємося тепер до початку. А хто ж здійснює цю супервізію? На кого покладена ця функція? Вона покладена на компетентного наставника. Тобто саме так, таке ставлення до консультанта Центру професійного розвитку. Чому брали за конкурсом на ці посади? Чому змінювали структури, нові положення приймали і так далі. Для того, щоб прийшли компетентні фахівці, наставники, консультанти, супервізори, ментори, які вміють працювати з педагогами на добровільних засадах і встановлювати з ними взаємодію. І ще раз підкреслюємо, для чого ця взаємодія компетентного наставника з педагогом? Вона здійснюється саме для того, щоб професійний розвиток педагогів сприяв підвищенню пріоритету якості освіти. Оце саме наш пріоритет, наш орієнтир і наша така глобальна мета роботи з педагогами. Далі. Ну, а тепер подивимося, а які ж смисли саме супервізії в освіті? От для того, щоб якось вибудувати ці смисли, бо якщо педагоги не зрозуміють, який смисл цій всій діяльності спільно з Центром професійного розвитку, ну, коли людина не має смислу, не розуміє його, то вона й не буде цього робити. Ми маємо справу з дорослими людьми з вищою освітою, тобто з учителями. І вони саме розбираються в смислах власної професійної діяльності. І от ми маємо спиратися саме на смисли. Отже, ми встановили, що ми хочемо досягти нової якості освіти. Це наш пріоритет. Що є основою цього для педагога? Це є зміна професійного мислення, професійної культури і професійної самосвідомості. Тобто, якщо ми хочемо нового, то оці складники, які тут зазначені, вони не можуть знаходитися на старому якомусь рівні, який був у тій системі освіти, яку я вам показувала ліворуч на малюнку. Він має бути таким, як вимагає та система, яка існує зараз. А в нас є протиріччя. У нас оці якраз ціннісно-смислові основи професійної діяльності залишаються як на малюнку ліворуч,
а вимоги, як на малюнку, праворуч. І в цьому є протиріччя, і якраз це протиріччя, ну, ускладнює роботу сучасних педагогів. Тобто, чим скоріше ви допоможете їм зрозуміти оці нові смисли, тим скоріше буде відповідно і змінюватися і сама система освіти, і робота педагога, і якість освіти. Отже, в основі цієї смислової піраміди супервізії лежить досвід вчителів, на який треба спиратися, і лежать нові процеси роботи з інформацією і цифровізація всього освітнього процесу. Далі, що у нас в центрі цієї піраміди? В центрі – це фасилітативна комунікація. Я знову нагадую, що для чого ми працюємо? Ми працюємо для того, щоб вчителі з нашою допомогою відчули, що вони успішні, що вони можуть досягти успіху. І, відповідно, таким чином, як фасилітація, і відбувається комунікація з цими учителями. Тобто ми з ними комунікуємо для того, щоб вони повірили в цей успіх нової української школи і нової системи освіти в Україні. Ну і вершина піраміди – це трансформація. Тобто так, як ми казали, що трансформується світ, трансформується освіта. І разом із цими трансформаціями, тобто швидкими змінами, має і відбуватися трансформація професіоналізму учителя. Отакі складні завдання стоять перед центрами професійного розвитку педагогічних працівників, перед вами як консультантами. Тобто можна… Знаєте, можна дати дуже хороший урок, можна провести дуже хороший захід якийсь виховний. Але якщо цінності і смисли в учителів залишаться тієї старої системи, то, звичайно, що нової системи не побудувати не можна. Ось тому ми приділяємо таку велику увагу сьогодні на занятті, а ви так само будете, я впевнена, приділяти і в практичній діяльності саме цінностям і смислам. От дивіться, що було затребувано буквально нещодавно. От дайте готові там розробки уроків, дайте готові календарні плани. А зараз це вже не врятує вчителя. І зараз уже нема такого запиту на оці речі, тому що кожен учитель, от саме тому він має свої власні смисли, і тому він обирає власні способи діяльності. Це дуже такі серйозні, дуже тонкі речі, які треба враховувати саме в роботі з учителями. Тобто ніби спершу здається, це теорія, там теорія, смисли, які там смисли, в них велике навантаження, в них повна роботи, в них там паперова робота, і діти, і таке інше. Але якщо вдуматися в те, що ми хочемо зробити, то починати якраз треба із ціннісно-смислових основ. Я ще раз повторю, будь-яка людина, якщо вона не розуміє смислу власної діяльності, вона виконувати цю діяльність не буде. Вона буде чинити супротив, і ефективності ми ніякої не матимемо. То, отже, таким чином ми маємо саме з цього і починати. Далі. Але ясно, що крім того, що розуміння смислів і наповнення цих смислів певних в нашій роботі, треба ще і, так би мовити, щось робити, тобто мати певну технологію діяльності. І тому є інша піраміда, не лише смислова, а є і технологічна. Що ж робити? А робити треба так, щоб разом з учителями, тобто, як положено в супервізії, в процесі взаємодії, тобто разом, іти до трансформації професіоналізму і нової якості освіти, якраз до тих нових смислів. Отже, подивимося, що лежить в основі піраміди цієї діяльнісної. Перш за все, треба вивчити запити педагогів і зробити такий моніторинг, що вони хочуть, що вони запитують, якої допомоги чи якого розвитку вони потребують. Хочу наголосити, що одним із таких аспектів незадоволення методичною роботою в минулій системі от саме методичних кабінетів був такий аспект, що багато вчителів зазначало, що їм нав'язують певні форми роботи, певний зміст роботи і кажуть,
Та нам це зовсім не треба, а от в методичному об'єднанні там районному чи міському нас змушують це проходити. То от якраз зараз така ситуація, що треба йти від учителя, від його потреб, від його запитів. Наступний крок – це мотивація і планування. Тобто планування – це функція менеджменту, а ми з вами говорили, що консультант центру професійного розвитку – це якраз менеджер, то він і виконує функції планування. Отже, якщо консультант встановив ці запити вчителів, то він далі планує, яку роботу він буде проводити. Але цього мало. Разом із плануванням він здійснює мотивацію вчителів, чому саме їм потрібна та чи інша тема. Далі – це функція фасилітації і менеджменту, про що ми теж говорили. Ми діємо як менеджери, тобто ми організуємо систему професійного розвитку вчителів, але при цьому не забуваємо, що у процесі цієї роботи ми їх спрямовуємо на успіх і ми підтримуємо віру в успіх у вчителів. Ну, як ми вже казали, супервізія – це певна взаємодія. А як нам з ними взаємодіяти? Ну, от як? Писати їм на Viber, чи викликати на нараду, чи давати якісь поради і настанови. Значить, для того є такі форми роботи, наприклад, як проєкт професійного розвитку. Ну, і всі знають, що таке проєкт, як він будується, яка його структура, послідовність етапів проєкту і таке інше. Так от, саме може бути і проєкт у сфері професійного розвитку педагогів. Це якраз ваш напрям, те, чим ви займаєтесь. Отже, можна створити проєкти професійного розвитку для кожної категорії педагогічних працівників. От знову хочу звернути вашу увагу, що в старій системі методичної роботи був такий розподіл за предметами. Тобто той методист, який був куратором фізики, той, який був куратором літератури і таке інше. Зараз навіть нема такої необхідності, тому що є поняття методичний менеджмент, це організація в цілому роботи з учителями. І от якраз організація проєкту і є таким виявом такого менеджменту і такої діяльності консультанта. Тобто можна розбити учителів як ви хочете, за проблематикою, за предметами, за рівнем професійного розвитку, за іншими критеріями, розбити на певні проєкти, звичайно, з урахуванням їхніх побажань. І далі у ході цих проєктів вони якраз і отримують таку практичну сторону власного професійного розвитку. Далі оця вся робота приводить до того, що в учителів розвиваються компетентності, які затребувані сучасною системою освіти і які допомагають їм саме у трансформації професіоналізму. Будь-який розвиток передбачає, що людина його осмислює і розуміє, чи те вона вивчає, чи на достатньому рівні, чи достатньо цих знань, чи треба ще їх поповнювати, як вона відчуває себе, чи комфортно у процесі навчання. Значить, для цього є таке, ну, така функція і таке явище, як рефлексія, тобто розуміння себе у процесі навчання, у процесі розвитку. Тому ви, я думаю, що є досвідченими учасниками різних тренінгів, і там завжди є етап рефлексії. Що я набув? Що я розумію? Як я себе відчуваю? Як я можу це використовувати? І таке інше. Ну і вершиною піраміди, безумовно, є трансформація професіоналізму, тобто зміна стану професіоналізму вчителя. Перехід його, от коли я кажу зміна стану професіоналізму і що це вершина піраміди, то я розумію так, що учитель уже не хоче і не може працювати у тій старій системі, а він уже готовий до роботи у нових умовах, знову таки повернутися до того малюнку, який я праворуч демонструвала, з тими особливостями, які притаманні сучасній системі освіти. От тоді ми скажемо, що да, вчитель
має таку професійну трансформацію, він готовий до тієї роботи, і, як і положено в супервізії, він готовий забезпечувати новий рівень якості освіти. Якщо цього немає, то які б прекрасні заходи ми не проводили, як би ми не там прагнули, не старались, не намагались, ми не будемо мати результату. Тобто у нас в системі професійного розвитку педагогів результат лише один – це готовність педагогів до забезпечення нового рівня якості освіти. Далі. Ну і узагальнимо тепер кроки супервізії, тобто що робити, якими кроками йти разом із учителями до трансформації професіоналізму. І починаємо з першого кроку. Значить, тут будуть кроки і будуть певні гасла до кожного кроку, які сутність виражають того чи іншого кроку. Отже, крок перший. Вивчимо запити педагогів. І гасло цього кроку – ми разом. Тобто ми даємо їм зрозуміти, що не ми від них вимагаємо, не ми від них хочемо, а ми працюємо з ними разом. Крок другий – мотивувати педагогів. Тобто підкреслити, що ми разом виконуємо важливу місію. Ми професійно розвиваємося. Для чого? Для того, щоб давати нову якість освіти. Тобто треба сформувати таку мотивацію, яка дає можливість педагогам розуміти оцю свою нову місію. Третій крок – це здійснювати фасилітацію, підтримку прагнень до успіху і здійснювати менеджмент, тобто функції управління, планування, контроль, організація, координація, аналіз результатів і так далі. І будь-яке гасло фасилітації завжди пов'язано із успіхом. Тобто тут можна сказати, що ми разом прагнемо успіху. Четвертий крок – це залучення педагогів до різних проєктів професійного розвитку. Тобто до тих проєктів, які надають їм широкі можливості саме для професійного розвитку. І тут у нас є таке гасло – ми поруч. Тобто ми консультанти, ми не просто організатори цих проєктів, ми не просто наглядачі чи експерти, а ми разом, ми поруч і ми готові надати таку підтримку вчителям. Наступний крок – розвивати компетентності. Тобто є перелік компетентності, які необхідно сформувати учителя для того, щоб він працював у новій українській школі. І ці компетентності якраз є метою нашої діяльності. Тому гасло тут таке – ми маємо мету. Наступний крок, шостий – це забезпечення рефлексії, щоб педагоги розуміли, які саме ознаки свідчать про їх професійний розвиток. І тому гасло тут «Ми розвиваємося». Ну і завершальний крок – це крок якраз до вершини піраміди, це крок до трансформації професіоналізму, вже остаточний крок. І тут є таке мірило – це здатність забезпечувати нову якість освіти. Далі. Що ми маємо пам'ятати? Що важливо? Ну, перш за все, маємо завжди пам'ятати про те, що супервізія – це виключно добровільна взаємодія. Це взаємодія між консультантом і педагогом або групою педагогів. І вона, ця взаємодія характеризується такими ознаками, що вона є фасилітативною, рефлексивною, діалогічною технологією. Чому вона технологія? Тому що на попередньому слайді я показала вам кроки певні, а кроки – це завжди технологічність. Тобто такі ознаки, як фасилітативна, рефлексивна і діалогічна, я думаю, що вам уже тепер зрозуміли, але я впевнена, що ви ці поняття знали і раніше. Далі. Тепер функція консультування. От дуже часто розуміють консультування так, що от я
працюю в центрі професійного розвитку, і в мене написано, наприклад, що я консультую вчителів у вівторок з 13 до 15 години. Прийшли вчителі, спитали, а як нам оце зробити, а як нам провести урок, а яку програму обрати. Я відповіла на їхні запитання, і це називається консультація. Але консультування – це зовсім інша функція. Знову таки, консультування – це функція менеджера і менеджменту, як галузі знань. Консультування – це функція психологів, консультування – це функція супервізорів. І от, значить, ми тепер теж маємо, навіть посада називається консультант, то вже безумовно, що ми маємо опанувати функції консультування. То що ж робити? Ну, перш за все, коли приходить вчитель-педагог, приходить на консультацію, то консультування завжди починається з пошуку проблем і труднощів. Тобто не ми даємо готовий рецепт, і не ми кажемо вчителю, що от у тебе такі-то проблеми, давай ми їх вирішувати. А треба їх запитати. Бачите, тут є такий малюночок, знак питання у цій піктограмі. Знак питання. Чому? Тому що вони мають відповісти перш за все на запитання, які проблеми і труднощі у них виникають. Тобто таким чином консультант розуміє, про що буде консультація. Не просто взагалі про роботу педагога чи про окремий урок, а які проблеми і труднощі ми хочемо подолати. Наступний етап консультування – це визначення власної позиції педагога. Знову таки, ми не даємо їм готових рецептів. Ми не кажемо, що ви отак робіть і буде все у вас добре. Ми питаємо, а як вони розуміють ці проблеми і труднощі? Чого вони виникли? Які причини? Як вони намагалися їх подолати? Що виходило? Що не виходило? І так далі. Тобто, власне, розуміння педагога цієї ситуації. Далі треба обрати певні альтернативи. Тобто у вирішенні будь-яких проблем і труднощів не буває один раз і назавжди даного шляху. І ми не можемо сказати, що ось ти ось так роби, і в тебе все вийде. Дивіться, тут знову таки піктограма, яка показує множинність вибору. Це, знаєте, як у касі. Наліво підеш, одне знайдеш, направо інше втратиш, ну і так далі. Тобто треба обрати декілька альтернатив оці рішення, як подолати труднощі і проблеми, вони називаються альтернативи. Тобто, коли ми приступаємо безпосередньо до вибору, то ми нібито створюємо альтернативи і кажемо, отак можна вирішити труднощі. Це ми разом з учителем, наприклад, міркуємо, що ми можемо ось так вирішити проблеми, а можемо отак, а можемо ще третім способом. І от давайте кожного разу ми, як робити вибір, ну, порівняти, що позитивно і що негативно ми можемо отримати, які в нас будуть негаразди, які в нас будуть переваги в тому чи іншому варіанті. Тобто ми обираємо альтернативи, порівнюючи їх, але перш за все треба їх, як то кажуть, визначити. Якщо в процесі консультування виникає така ілюзія, що оцей шлях вирішення проблеми, він єдиний, інших шляхів немає, то це неправильний вибір. Треба повертатися до початку і казати, ні, у нас має бути дві чи три альтернативи, а краще більше для того, щоб ми мали певний вибір, а не просто, якщо це одна альтернатива, то, ну, по-перше, це не альтернатива, да, скажімо, варіант. Якщо один варіант, то просто ми не залишаємо самі собі вибору. Значить, це буде неправильно. І тому в процесі консультування ми обов'язково розробляємо такі альтернативи і робимо вибір на підставі позитивних і негативних наслідків можливих цього вибору. Далі ми практично реалізуємо цю роботу. Ну, точніше, звичайно, що реалізує педагог, а ми знаходимося поруч, ми допомагаємо, ми фасилітуємо, ну і здійснюємо всі ті функції, які треба. Ну і тепер обов'язково в процесі консультування ми визначаємося
А як ми узнаємо, чи ми подолали ті труднощі і проблеми, задля яких ми консультували, чи все ж таки вони так і залишаться разом з педагогом? Тому обов'язково у процесі консультування визначається, який має бути результат змін і які критерії будуть свідчити про те, що цей результат змінився. Ось таким чином можна сказати, що консультування як функція відбувається на 5 таких етапах. Далі. Шановні колеги, ми декілька разів говорили з вами про те, що ми поруч, ми допомагаємо, ми консультуємо, ми підтримуємо. А як це зробити професійно? А професійно оця підтримка, оце поняття поруч із педагогом, воно має таку технологію, вкладається в таку технологію, як науково-методичний супровід. І цей науково-методичний супровід може бути основою супервізії в освіті. Отже, науково-методичний супровід також здійснюється і в інших галузях, не лише в освіті. Але зараз ми будемо говорити, що це означає в освіті. В освіті це педагогічна, професійна взаємодія, яка спрямована на вирішення завдань педагогічного змісту. Результатом науково-методичного супровіду має бути досягнення високої якості професійної діяльності фахівців, в нашому випадку учителів, педагогів, вдосконалення їхньої професійної компетентності і знову-таки кінцевий результат – це підвищення якості освіти. Отже, знову, яку би ми функцію не брали сьогодні, чи супервізію, чи консультування, чи взагалі діяльність Центру професійного розвитку як установи, це обов'язково розмова про якість освіти і про професійний розвиток вчителів як умову підвищення цієї якості освіти. Далі. Як здійснюється науково-методичний супровід? Науково-методичний супровід саме в системі супервізії починається з діагностики. Тобто супервізія завжди спрямована на визначення якихось труднощів, недоліків. І вчитель хоче добровільно подолати це. От супервізія – це завжди добровільна справа. Тобто, наприклад, є супервізія навіть у аптечній справі. І може прийти до консультанта там недосвідчений фармаколог і спитати, от не виходить там приготування якихось ліків, як подолати ці негаразди. Може бути супервізія, наприклад, там в продажах якихось товарів теж. От не виходить цей продаж, як зрозуміти, чому, в чому причини. І так само є і в освіті. Тобто, перш за все, в супервізії це завжди діагностика, які проблеми і в чому вони полягають, скільки їх цих проблем, якими критеріями вони вимірюються, якими кількісними показниками характеризуються. Ну, наприклад, от дані діагностики можуть бути такі, там 20% учнів погано склали ЗНО з математики, наприклад. От це є діагностика, тобто є офіційна статистика і вчителі можуть хотіти подолати цей недолік. І вони можуть звернутися до Центру професійного розвитку, сказати, а що ж в моєму професійному розвитку, в моїх компетентностях не так, що я не можу дітей підготувати до ЗНО так, щоб вони складали на більш високому рівні. І от тоді якраз діагностується, що які ж компетентності потрібні, які розвинені, які ні, що ми маємо розвивати і так далі. І от як тільки ми зрозуміли, що треба розвивати, ми переходимо на проєктувальний блок. Тобто ми проєктуємо, яка ж має бути діяльність для того, щоб вирішити проблеми цього вчителя чи групи вчителів і вирішити ті проблеми, які перед ними стоять. Далі, це процесуальний блок, тобто, відповідно, певні процеси, які дозволяють, включають учителів у різні види діяльності і дозволяють їм розвиватися. Ну, і завершується науково-методичний супровід, як і будь-які інші форми роботи з учителями, рефлексією, тобто, що я
набув, що я мав до початку цього навчання чи цієї діяльності, і що маю тепер, які я відчув труднощі, що мені ще не вистачає, і як я можу подолати, як я себе відчуваю, і таке інше. Далі. Як визначати рівень професійного розвитку педагога? Ну, як правило, можна показати 5 таких сходинок, ну, нам достатньо 3 сходинки всього-навсього. Перш за все, сказати, з якого рівня професійного розвитку вчитель стартує. Тобто для кожного це буде свій рівень. Хтось уже дуже досвідчений і вміє, знає, хоче і таке інше, вмотивований. Хтось тільки починає професійну діяльність, але хоче дізнатися, хтось вже втратив певну мотивацію, в кого розвинені компетентності, в кого ні. Тобто визначається стартовий рівень, з якого починається робота з учителем. Далі це рівень майстерності і творчості. От більшість учителів якраз знаходяться на цьому рівні. Тобто вони вже нібито і здобули компетентності, вміють їх застосовувати, але все одно потребують розвитку для того, щоб рухатися далі. Ну і третій рівень – це рівень інновацій. Тобто тоді, коли вони здатні ці інновації опанувати, а ще є такі окремі вчителі, які здатні і продукувати ці інновації. Отут я хочу сказати, що дуже багато звертається вчителів і до мене на консультацію. І вони кажуть, що Тамара Михайлівна, от як тільки починається атестація, починається розмова. А де ваші інновації? А які ви інновації запровадили? Ну, кажуть, я працюю добросовісно, в мене там все, діти мають хороші результати, скарг від батьків немає, класний колектив організований, все нормально. Які інновації? От дійсно хочеться запитати методичні служби, а які ви хочете інновації? Справа в тому, що справжня інновація – це таке нововведення, яке дає дуже потужний соціальний або економічний ефект. Тобто будь-яку знахідку, навіть дуже творчу, будь-якого вчителя не можна вважати інновацією, бо ясно, що ця знахідка не дає такого ефекту економічного і соціального. Значить, є окремі вчителі, вони відомі, скажімо так, всій країні, які дійсно можуть продукувати інновації. Але більшість вчителів на це не призначене для цього. Їхня справа – це от професіоналізм і професійна робота, професійна педагогічна діяльність. Вони мають знаходитись на рівні майстерності і творчості. Дуже добре, якщо вони можуть опанувати певні інновації і запровадити їх у свою практичну діяльність. Але продукувати інновації можуть лише одиниці. Це варто пам'ятати. Далі. Ну і тепер хочу представити вам 2 практичні кейси саме у сфері консультування і супервізії. Прошу далі. Перший кейс стосується проєкту професійного розвитку, про який я сьогодні вже говорила. Значить, тепер більш детально скажемо, от як в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників організувати проєкт професійного розвитку. Ну, перш за все, знати, що проєкт професійного розвитку – це розвивальне професійне середовище, що забезпечує безперервну освіту педагогів у певній сукупності заходів, спрямованих на конкретний результат. Давайте скористаємося уже відомим вам прийомом і прочитаємо все, починаючи з кінця. Отже, проєкт тоді відбувається, коли він спрямований на конкретний результат. Тобто спочатку організатор чи керівник проєкту визначає, який результат він хоче отримати, і лише потім він створює сам проєкт. Далі, сам проєкт професійного розвитку – це певна сукупність заходів, ну, тих, які добре відомі в системі методичної роботи. Це різні тренінги, коворкінги, воркшопи, майстер-класи, ну, будь-які заходи, які сприяють безперервній освіті і забезпечують професійний розвиток педагогів. Тобто створюють таке
специфічне, розвивальне, професійне середовище, в якому вчитель міг би розвиватися. Але не просто це середовище, а це впорядкована діяльність, тому що це проєкт. Тобто він впорядкований у часі, у просторі, у заходах і таке інше. Для чого він потрібний? Для того, щоб отримати конкретний результат професійного розвитку педагогів. Далі. Який цикл проєкту? Ну, проєкт можна розглядати не лише як циклічну якусь діяльність, а можна розглядати і як певні сходинки, певні етапи. Ну, от ми подивимося, як ці етапи утворюють цикл саме проєкту. Ну, перш за все, в результаті діагностики, про яку ми сьогодні багато теж з вами говорили, ви визначаєте проблему. Що є проблемою для вчителів? Або вони до вас звертаються на супервізію, консультацію, або в результаті такої спланованої супервізії ви самі бачите ці проблеми. Отже, ви визначили проблему, над якою ви хочете працювати в проєкті. Виходячи з цієї проблеми, ви з учителями вивчаєте теорію, але з урахуванням того, що вона потрібна саме для якихось практичних дій. І так я її назвала – теорія для практики. Тобто з урахуванням специфіки роботи вчителя, але все ж таки без теоретичних знань не обійтися, оскільки в будь-якій, ми знаємо, компетентності закладені знання. Значить, а знання – це такий теоретичний аспект. Вони потрібні і педагогам, звичайно, також. Отже, ми плануємо певний обсяг теорії для практиків. Ну, якщо це проєкт, то які заходи можна тут запропонувати? Семінари, конференції, лекції якихось провідних фахівців, самоосвіту, самостійну роботу, наприклад, в системі дистанційного навчання і так далі. Тобто опанування певних теоретичних основ. Далі, кожна проблема обов'язково пов'язана з якимось інноваційним досвідом. Тобто, ну, цей вчитель ще цього не використовує, а є вчителі, які вже вміють це робити. Значить, після ознайомлення з теоретичними основами, достатніми для опанування цієї проблеми, ми переходимо до того, що демонструємо певний досвід. Ну, ми теж знаємо, як це робиться. Можна піти на уроки, можна провести моделі просто цих уроків, показати окремі прийоми, відеоролики, розмістити там в певному середовищі, можна провести тренінги, майстер-класи, ну і так далі. Тобто це вже опанування саме досвіду. Далі у нас є етап рефлексії, знову підкреслюю її важливість. Тобто вчителі мають усвідомити, це нам потрібно, це я вже робив, оце я хочу ще опанувати. От при таких-то видах роботи я почуваюся невпевнено, бо ще навичок у мене немає достатніх і так далі. Тобто оцінювання самого себе. Далі виходимо на результат. Я вже звертала вашу увагу, що для того, щоб зрозуміти, який результат ми отримали, треба мати, ну, розробити певні критерії і сказати, що от якщо ми досягли цих критеріїв, цих показників, то ми отримали результат. Значить, обов'язково результат вимірюється певними показниками. Ну і коли ми вже отримали результат, ми бачимо, що ми опанували якусь проблему, але за нею стоїть нова проблема. Чому? Тому що професійний розвиток, ми знаємо, це процес безперервний. Не можна сказати, що от я сьогодні все, всього досягнув, все знаю, все вмію, і от я працюю. Ні, такого не буває. Правда, дуже багато є вчителів, на жаль, які пишуть там в мережах, що для чого мені те навчання? У мене 30 років стажу. Ну, 30 років ти працював у тій старій системі, а зараз тебе вимагають роботу в новій системі. Як ти без знань, без нових навичок, без нових результатів, як ти підеш у цю нову систему? Та ніяк, ти залишишся в старій і будеш незадоволений, що не відповідаєш якимось новим вимогам. От, тому обов'язково, значить, ми маємо розуміти, що безперервний професійний розвиток висуває нам і нові проблеми. І тому цей цикл повторюється, тільки він уже, звичайно, спрямований на іншу проблему. Отже, оці проєкти професійного розвитку, вони
так і відбуваються і можуть бути побудовані від однієї проблеми, після її вирішення, після її опанування і до іншої. І ось відбувається така певна циклічність тільки за різними проблемами для досягнення різних результатів. Далі. І другий кейс практичного такого спрямування, який я хотіла показати, це менеджмент професійного розвитку педагогів. От ще раз хочу підкреслити, що консультант Центру професійного розвитку відрізняється від методиста тим, що методисти спрямовані на вузькопрофільні проблеми певних предметів чи напрямів, а консультант, він здійснює менеджмент, управління професійним розвитком. Тобто, в принципі, неважливо, чи він там обізнаний в предметних програмах. Це потрібно, щоб експерти знали ці програми. А от саме консультант, він організує роботу. А там, де є організація роботи з педагогами, то це є менеджмент. Тому менеджмент професійного розвитку педагогів – це певний комплекс процедур і заходів, які спрямовані на досягнення результату. І отут я хочу підкреслити, що будь-який менеджмент в освіті, в торгівлі, в медицині і будь-де, він завжди спрямований на результат. От ми, педагоги, у нас специфіка така, ми спрямовані на процес. Для нас важливо, як пройшов урок, як пройшов захід, там, які були емоції при цьому. А для менеджера це не так важливо. Для менеджера на першому плані результат. Якщо педагог отримав результат, то це його право, як він проводив урок, як проходив захід, хто там був присутній і так далі. От я хочу просто вам нагадати, як ми, наприклад, присутні на уроках, що ми кажемо? От урок пройшов добре. З цього починається завжди аналіз уроку. Ми не кажемо навіть, що... Да, іноді ми кажемо, урок досягнув мети. А от як ми це побачили? Мета – це те, що було заплановано, а результат – це те, що отримано реально. Так от як ми, будучи присутні на уроці цьому, як ми встановили, що дійсно був конкретний результат, який відповідав меті. Ми просто це спостерігали. Тобто, знову ж таки, ми спостерігали процес. Ми не встановили як такий результат. Так от, якщо ми кажемо про менеджмент професійного розвитку, то оці всі наші заходи, проєкти, конференції, воркшопи і будь-що інше – це все процес. А ми маємо думати про те, який вони дають результат. От тоді ми можемо вважати себе менеджерами професійного розвитку педагогів. Далі. Із чого складається менеджмент професійного розвитку педагогів? Перш за все, менеджмент починається із встановлення цільової аудиторії. Для кого ми це проводимо? Які це вчителі? Де вони працюють? В міських школах? В сільських школах, хто вони за фахом, хто вони за стажем, хто вони за вподобаннями, які проблеми для вивчення вони обрали, чим вони мотивовані і таке інше. Тобто, яка наша цільова аудиторія, ми її вивчаємо. Далі ми здійснюємо маркетинг освітніх послуг для вчителів. Тобто, ми надаємо певні освітні послуги з професійного розвитку і хочемо, щоб ними скористалися вчителі. Тобто ми пропонуємо їм, ми пояснюємо їм, ми даємо їм можливість вибору, ми забезпечуємо і гарантуємо їм якість цих освітніх послуг. Тобто все те, що відбувається на будь-якому ринку послуг. До речі, багато є таких педагогів, які ще не зовсім зрозуміли, що таке маркетинг і що таке ринок освітніх послуг. І викликає обурення, як це ми на ринку, ми от така сфера духовна там і все інше. Значить, шановні колеги, я хочу сказати, що оцей ринок освітніх послуг, маркетинг – це дуже хороша справа. Що таке ринок? Ринок – це місце, де зустрічаються ті, хто щось може дати з тими, кому воно потрібно. Тобто треба розуміти, що комусь потрібна освіта, будь-то дитина, чи будь-то студент, чи будь-то учитель, який навчається все життя. Тобто вони потребують освіти,
освітніх послуг. А ми з вами можемо їх надати ці послуги. Тому ми от зустрілися на ринку, і ми маємо враховувати закономірності функціонування цих ринків освітніх послуг. Тут немає нічого там чи якогось такого, що можемо ми осоромитися, чи ми можемо якось так зневажливо ставитися до цього. Ми зустрілися з тими, хто нас шукав, хто хотів отримати від нас освітні послуги, і це дуже важливо. Далі. У менеджера обов'язково в полі зору має знаходитися певна інфраструктура. Це такий комплекс різних закладів чи чинників, які надають комфортні умови для проведення різних заходів. Ну, ви знаєте, що люди, які зараз беруть участь, учителі, педагоги, які зараз беруть участь у наших заходах, вони звертають увагу на зручність проведення цих заходів. Ну, чи зручно дістатися транспортом, в який час це проводиться, там, яке приміщення, чи воно холодне, чи воно комфортне, чи зручно писати в цьому приміщенні, чи дивитися на екран, чи всім видно, всім комфортно і таке інше. Навіть звертають на такі подробиці, от чи є можливість випити каву, води, наприклад, бо це дорослі люди, в них є певні потреби, і оці потреби якраз має враховувати менеджер, коли планує, в якій інфраструктурі це буде проводитися. Далі, у менеджера завжди є партнери, тобто ті, хто йому допоможе, хто працює з ним разом. Менеджер обов'язково має донести певну інформацію. Ну, це яка така ознака освітніх послуг, що ми працюємо для того, щоб інформувати. У менеджера є цифровий інструментарій, зараз він досить доступний. Ну і як я вже зазначила, що менеджер завжди спрямований на конкретний результат. Далі. Шановні колеги, ми з вами розглянули ті питання, які були заплановані в цій темі. Я дуже дякую вам за увагу. Значить, тепер у нас було запитання, які завдання після навчання, скільки часу ми навчаємося.